Подільська писанка найстриманіша в кольорах. Її кольорова гама складається з червоної, чорної, злегка жовтої, зеленого кольору. Блакитного кольору на подільській писанці зовсім-зовсім мало. Чому саме така кольорова гама? Я думаю, тому що це пов'язано з тими чорноземами, на які багата подільська земля. І майже всі візерунки на подільській писанці пов'язані з рослинністю. Зображення тварин немає на писанках. Нам не притаманно. Сама велика магія на писанці – це, напевно, символ життя. Символом життя на писанці являється хрест. Ось в такому, ось тут він вже з листочками, але він все рівно залишається хрестом. І навіть оця писанка в собі в основі має хрест. Хоча схожа на квіточку. Восьмирамена зірка пишеться обов'язково на подільській писанці. Це символ щастя. Ще в нас дуже багато різноманітних дерев життя. Дерево життя – це рід людський. Писанка – це ж ритуальне яйце, вона пишеться на сирому яйці, зберігається рік. Писанкарство – це жіноча справа. І люди їх писали в надії тільки на краще. Подільська писанка збереглась найбільше. Вона найширше представлена в музейних збірках. Що стосується саме Хмельницької області, то це Кам'янець-Подільський, Новоушицький район. То вони там представлені найширші, тому ми маємо можливість відписувати саме подільські зразки. Серед найдавніших являється альбом, який був знайдений в Києві на території Лаври. Альбом датується 1864 роком. На Поділлі так пишемо ми писанку, так званою технікою воскового письма. Ми наносимо гарячий віск на писанку, малюючи візерунки, фарбуємо фарбники. Я використовувала анілінові фарбники. Цього року я спробувала ряст. Ряст фарбує писанку. Гарний зелений колір весняної саме зелені. Дуже гарно, мені дуже сподобалось. Мені дуже подобаються природні фарбники. Я планую зробити саме в подільських кольорах. Писанки відписані трьома травами – відваром грициків, відваром квітів бузини і заморожені ягоди бузини. Її можна вважати авторською, тому що там не дотримано кольорової гами писанки. Хоча символіка та сама. Я думаю, що писанка зараз – це витвір мистецтва народного. І, можливо, дякуючи цьому вона зберіглась. Чому українці пишуть писанки? А тому що генетичний код ніхто не відміняв.